Непереможний дух українського воїна визнає весь світ. Зі зброєю в руках ми завжди захищатимемо рідну землю та весь український народ. Надалі будемо виконувати свою повсякденну, втім надзвичайно важливу для всієї України роботу. Честь, відвага, Україна. Саме з такими словами в серці ми несемо свій священний обов'язок. Адже за нами майбутнє наших дітей та всієї України. Сумко! Слава Україні! Героям слава! Полум'я війни загуртувало сотні тисяч мужніх солдатів та офіцерів української армії. Ми згуртовані єдиною метою. Готові будь-якої миті вступити в бій та впевнено йти до перемоги. Професіоналізм та глибока шана до батьківщини дає нам впевненість та сили. З кожним роком стає могутнішим військо, а з ним міцніє наша ненька Україна. Нехай цей рік, у котрій ходимо, перенесе нам перемогу. Перемогу над злом, несправедливістю. Щоб всі ми були тими, хто дбає про добро держави, своїх близьких, свої рідні. Хай Господь благословить всіх нас у цьому новому році. Упевнений, що рік прийдешній буде роком перемоги. Буде роком великих звершень українського народу та його Збройних сил. З таким народом армія непереможна. Бажаємо усім українцям родинного затишку, міцного здоров'я, Божої ласки та перемоги. З Новим роком та Різдвом Христовим!